Біля музею історії Богуславщини минулої суботи відбувалася толока – захід по облаштуванню території силами активістів та за фінансової підтримки підприємців, депутатів і небайдужих громадян міста. Що тут буде і лавки розміщені, клумби розгорнуті, посаджені, також газон засіємо. І сюди можуть мешканці приходити і гості, і спокійно відпочивати. Також це буде місце для проведення певних заходів під відкритим небом. І залучили мешканців, щоб вони нам допомогли саме в нашій ініціативі. Протягом всього дня робота йшла повним ходом. Перекладали пішохідні доріжки, обробляли дерев'яний паркан, розбивали клумби, склили розбиті вікна, вивозили сміття. То хто відгукнувся на заклик музейників прийняти участь в толоці? Насамперед хотів би подякувати депутату обласної ради, депутатам місцевої ради, а також активістам, підприємцям і всім-всім-всім іншим, хто порадами, хто коштами, хто фізично прийшов нас підтримати. Дуже-дуже вдячний всім. Чому ж музейники мають вирішувати свої побутові проблеми толокою? Адже працівник музею – це перш за все науковець. На цей рік бюджет дуже обмежений. Не лише на музейну справу, а й на культуру. Но ми сподіваємося, що наш депутатський корпус все-таки на наступний рік перегляне. У нас існує 5 музейних філій. Як би це не звучало, да, дійсно вони потребують всі ремонтів, не лише внутрішніх, зовнішніх приміщення, а також і території. В цьому році за ініціативи і громадськості, і молодого нашого директора Андрія, ми дійшли до того, що ми поки що залучаємося своїми силами, робимо, а вже на наступний рік будемо пробувати передбачати допомогу уже, скажімо, громади і закладувати кошти в бюджет. Ну, поки в нас на даний момент маємо те, що маємо. Відвідування музею, проведення екскурсій, як музейних, так і краєзнавчих, має давати певні кошти для утримання даних закладів. Чому сьогодні ці надходження не покривають витрат, що потребує краєзнавчий музей та його 4 філії? Калькуляція ціни на квиток, вона прописана Міністерством культури, затверджена постановами. Ми не можемо вийти за рамки і грані, як воно є. Але вже в цьому році ми маємо успіх, тому що виконкому Богуславської міської ради у квітні місяці було прийнято рішення, було проведена калькуляція, тому що з 2013 року ціни на квиток не піднімалися. То вже в цьому році ми маємо вхідний для дорослих людей, вхідний квиток на музейні філії, в приміщення музейних філій коштує 30 гривень, а для проведення екскурсійного обслуговування по музею 200 гривень для групи. Ну, а пільгові категорії там студенти, учні, пенсіонери, вони мають півціни. Зрозумійте, це не від нас залежить, тому що цінова політика, вона залежить, знову ж таки, від закладеного бюджету на рік, і тоді ми можемо від цього працювати, коригувати ціну. Поки що на цей рік ми виходимо на таку ціну. Як буде на наступне, якщо буде більше громадою закладено грошей на розвиток музейної справи на Богуславщині, то ми будемо робити не лише свою справу, не тільки процвітання музеїв, ну і квитки тоді подорожчають. Чи є якісь ідеї щодо заробітку коштів? Адже маємо такий потужний історико-краєзнавчий потенціал громади. Ідей багато. Про ідеї ви краще проспитали в Андрія, тому що, знову ж таки, він як нова свіжа кров влився. Тим більше, що він попрацював в національних наших українських музеях, він має досвід роботи набагато більше і краще, ніж маємо ми тут місцеві. Але єдине, це потрібно будь фінансова підтримка. Наскільки мені відомо, так як Андрій вже ділився своїми планами, то зараз вони роблять все для того, щоб отримувати або прийняти участь у грантовому розподілі. Може, десь виграють грант, ні. Ну і сподіваємося на те, що все-таки громада, а також і районна рада Обухівська, і Київська обласна рада, де є представники, наші з вами земляки, депутати, вони нам допоможуть і, може, навіть ми зможемо залучити кошти із районного, із обласного бюджетів, не лише з місцевого. Толока толокою, люди працюють, хоч і безкоштовно, з власної ініціативи. Та музейники завжди відзначалися гостинністю. Чим же сьогодні частуватимуть? Традиційно у нас, так, в нас у музейників прийнято, це обов'язково куліш, традиційна українська козацька страва, тому наші музейні працівники готують, ви можете сьогодні вже побачити, а також
наші науковці будуть пригощати українськими варениками з різними начинками і отими, тому що в музеї прийнято, вареники повинні бути великими, щоб дотриматися і дотриматися і зберегти українську народну приказку і традицію, з'їж три носа в три, то сьогодні це все буде. До цього ми проводили пересічні громадяни нашого, жителі нашого міста проявляли і допомагали нам квіти в клумби висаджувати, і взагалі ремонтні роботи проводити, поточні ремонти приміщень. Це вже було, але от знову ж таки я хочу підкреслити заслугу нашого молодого керівника. Він це організував і от в один день зібрав людей докупки в один день. Тим більше нам сьогодні погода дозволяє, 15 травня. І таким чином ми долучаємося до головної справи нашого життя, тому що нам потрібно виховувати наше молоде покоління, і патріотично виховувати, щоб розвивати в них любов до рідного краю, до рідної землі, до рідного міста, до нашої найкращої Богуславщини в світі. Працювали толокою до самого вечора і декілька наступних днів. Коли ж бачитимемо результати? Ми цю толоку приурочуємо саме 18 травня, Міжнародному дню музею. Користуючись нагодою, ми запрошуємо всіх бажаючих, бо саме в цей день всі музеї світу працюють безкоштовно, тому ми запрошуємо з 13 до 16 години 18 травня, це вівторок, завітати в музей, але при собі мати обов'язково засоби індивідуального захисту, бо давайте не забувати, що ми з вами ще перебуваємо в карантинних обмеженнях. І от сьогоднішній день ми хотіла б подякувати тим нашим депутатському корпусу Богуславської міської ради, виконавчому комітету, які підтримали нас і фінансово, і фізично, а також подякувати депутату обласної ради, Київської обласної ради Арташесу Татаяну за його підтримку, подякувати депутатам міської ради Валентину Могильному, Руслану Анжелі Даценкам, Наталі Ковальовій, міському голові Віталію Хоменку, всі, хто долучилися і сьогодні допомогли організувати нам цей день, тому що ви розумієте чудово, що те, що фізична сила є, це дуже добре, але потрібні і ті ж цементи, і вивіз сміття, бруду. Це також комунальні підприємства, які потім нам допоможуть по вивозу і очистці території, щоб 18 травня ви змогли побачити чудовий результат. Перший малесенький, але ми сподіваємося, він вам всім сподобається.